Добрий день, пані Фізанове. Тема, що прес-конференція, головний тренер Дана Мухим і тренер Чого Чесного. Розпочнемо з запитання, будь ласка, чи є? Так, Роман. Перше запитання, Мирче Михайловичу, як ваше самопочуття, як, наскільки ви добре себе почуваєте, після матчу з Минаю багато було різної інформації, скажіть зараз, яка стоїть. Візьмете повинні, фірі бодно фірі бодно. I have to make an operation and cox up from this. Зараз не стоїть питання, як я себе почуваю, не в цьому проблема. Мені потрібна операція на нозі, але зараз не про це. Будь ласка. Стоїть дискасію, це можна визнати. Президент, фітнер, усі такі за фічер. Ми будемо ще один раз говорити з президентом і найближчим майбутнім побачимо, що буде далі. Проблема з цим гірту зробити. Проблема в тому, що я мушу зробити цю операцію. Я не можу продовжувати то. I don't want to continue Дуже важко продовжувати працювати з цією проблемою, тому я маю вирішити її. Окей, but this is not important. Important is the match and what's happened today. Проте це найважливіше, важливіше те, що сьогодні була гра. Це був дуже добрий матч, between two teams. Дуже хороша гра між двома командами. Рух, де можна мати more confidence in themselves. They played a very strong match, very aggressive match. Рух був дуже сконцентрований на сьогоднішньому поєдинку, вони добре підготувалися до нас, грали агресивно. The problem is that we have to let them to do this because we received immediately two yellow cards for nothing. The same thing we did against Lingunes and didn't do anything matter. And now they made a lot of other things. And for us, we did not. It was difficult, this, but it did not have a problem. I want to say that we'll play a very good match. We are in a transition this year. So we lost too much players and we want to know with whom we shall play next year. Who is at level of Dynamo Kiev, who is not at the level of Dynamo Kiev, what kind of young players can arrive at this level, because you know Kiev is very important team, maybe an international brand, and we have to arrive at this. Проблема в тому, що рефері дозволяв грати руху дуже агресивно, було багато жовтих карток, які не зрозуміло, з чого він давав і не давав тоді, коли це треба було. Кажеться, нам була проблема у нас з матчем з англійцями, але перш за все хотілося б сказати, що рух дійсно дуже хорошо підготувався до цього матчу, вони були сконцентровані і зараз Динамо Київ знаходиться у важкій ситуації, у важкому періоді перестройки, перебудови, щоб ми могли розуміти, хто з футболістів є рівним Динамо Київ, хто не є рівним Динамо Київ, з ким ми будемо працювати у наступному сезоні. Це все дуже важливо, у нас зараз час перебудови. Ми лишили багато гравців, це матч, і ми маємо бачити. Якщо є гравці, то being habituated to do not play in the reserve. But now when we asked him, them to be there and to help the team, right? They cannot be at 100% of this level. Дуже погано, що ми втратили 11 гравців перед сезоном або на протязі цього сезону. І ті гравці, які були резервом, якби у нас були наші сильніші гравці, зараз прийшов їх час, ми просимо їх допомогти нам, але на даний момент не всі можуть бути корисними для Динамо Києва. Рух very good team. I don't understand how he gave this team as level because playing very good. We played with Lvov, we played with Minai, but Rukh is much better than the most team, even post-war, than the Ingles. I was impressed by the team, by their desire to do not lose the match, to win, but to lose the match. They made a good pressing, and they deserve this. Я насправді дуже приємно вражений від команди Руху. Ми грали з Львовом нещодавно, з Минаєм, з Англійцем, але ця команда є набагато краща за те, що я назвав щойно. Вони дійсно дуже добре підготувалися і заслуговували мінімум на це очко.
They have a good teacher who is a young player they have. I've seen them that they have a potential to increase their value. Вони дуже хороші молоді гравці, які мають великий потенціал стати першокласними гравцями. Окей. Чи є запитання? Ті футболісти, які вийшли на заміну, чи задоволені ви ними? Тому що я на полі чув, що Сидорчук просив гарно, щоб деяких моментах грати швидше. І ви з лавки десь підказували, що швидше потрібно працювати з м'ячем. Let's proceed about his future, because it's difficult to continue like this Dinamo Kiev. It's very difficult. He has to train more than the other, because when you arrive at 32 years, you have to be much better prepared than a 19 years player. It is a big problem. Гарошук треба подумати про своє майбутнє і слід йому тренуватися як можна краще, тому що він зараз досвідчені гравці мають бути корисніші за молоді гравці, однак не завжди таке трапляється зараз у нас. Окей. Дякую вам.